Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Всіх вітаю на каналі Халяль Рум. Мене звуть Карина. Дякую, що саме зараз ви з нами. Отже, дівчата, продовжуємо наші розмови про декоративну косметику. А саме сьогодні я хочу вам розповісти про крем для обличчя нашого українського бренду. Виглядає он ось так, дівчата. Він підходить для всіх типів шкіри. Не тестується на тваринах. По-друге, з відкриття крему 12 місяців термін придатності його. В нього 75 мл. Він підходить для всіх. Це інтенсивний зволожуючий крем. В ньому є олія органи, колаген. Що мені дуже подобається в ньому, що є ще вітаміни Е і є вітамін В5. Він дуже гарний для шкіри. Він дуже густий. Бачите? Багато його не треба, я вже в ним користуюсь десь більше тижня, це точно. І мені подобається, що він дуже швидко і дуже легко наноситься. І бачите, він дуже гарно зволожує. Компактний, дуже гарно зволожує шкіру, доступний і недорогий. Цінова політика такої косметики десь до 100-150 гривень. У всіх по-різному. Можна його купити як в червоному маркеті, як в Єві, так і в просторі. Тобто в магазинах по декоративній косметиці можна його знайти. Якщо вам теж сподобалось, то я буду рада за лайки. Буду вдячна за коментарі і дуже вдячна, що ви щось питаєте або щось пишете нам. Це такий поштовх для нас особисто і для мене теж. Бо після ваших коментарів в мене виникає декілька ідей, а як зробити ту чи інший варіант, чи знайти якусь цікаву декоративну косметику і розповісти вам про неї, чи нові бренди, або подивитися на старі бренди і подивитися, чи можна, чи не можна нам користуватися цією косметикою. Тому дякую від щирого серця, дякую, що пишете. Це дуже класно. Нам це дуже подобається і це для нас такий поштовх хороший. Так що залишайтесь, будемо раді і вдячні. І до нових зустрічей!